В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Андріана Кофель. Вітаю. І сьогодні ми говоримо про таке. Зсув ґрунту стався сьогодні в селищі Кольчино на Мукачівщині. Два будинки повністю зруйновані, один частково. Благодійну акцію здачі крові влаштували в обласній станції переливання. У Виноградові на дорозі з найбільшими вибоїнами і ямами містяни посадили квіти. В Ужгороді почався всеукраїнський фехтувальний турнір. Сьогодні змагалися понад 200 спортсменів. Зсув ґрунту стався сьогодні в селищі Кольчино на Мукачівщині. Будинки, розміщені неподалік кар'єру, зруйновані. На місці побувала наша знімальна група. Наслідки зсуву бачила моя колега Мирослава Жабай. Ще вчора на цьому місці знаходилися два будинки. 10 травня близько 8 ранку стався зсув ґрунту, внаслідок якого два помешкання зруйновані повністю, третій частково. Я була вдома, це було ранком у 8 годин. Чоловік якраз 10 хвилин, як від'їхав із двора, повіз старшого у школу, а ми з маленьким вже встали, проснулися, якраз пішли одягатися і чую такий звук. Странний звук такий, то лі землетрус, то лі ще щось домом потрясло. І в кімнаті за секунду було куча пилі, що ми вже не виділи нич. І в мене, я із страхом відкривала то вікно. Ми були в цій кімнаті передній з маленьким. Я маленького взяла на руки, відкрила вікно і вже сусід поміг нам вийти. Іван Переста в момент суву знаходився неподалік. Дуже чути було, як ліс ламало, від звуку був, і той пороху багато було. Дуже швидко, десь півминути, найбільше минута, і все. Без місця проживання залишилося дві сім'ї. Одна мама з тіткою переїхали вже до сина. Друга сім'я і двоє діточок переїхали до мами. Якщо возникне питання надати їм житло тимчасове, ми можемо їм надати буквально на протязі неділі на стадіоні, зробити в деяких кімнатах ремонт. Близько 50 метрів відділяють зруйновані будинки та діючий кар'єр. За словами Кольчинського селищного голови Миколи Дуба, коли видавали землю для будівництва житлових будинків, ніяких проблем не було. Сама дробілка на території селища, а кар'єр за межами населеного пункту, тобто він ближе вже до лавок, як до нас. Але кар'єр працював, наскільки я володію, бо я 8-й рік голова, ми не давали, давали до того. Якщо б була якась заборона на видачу, то далі видані всі земельні ділянки під забудову, до того, то десь 2007-2006 рік. Не думаю, щоб дозволили їм будуватися, і хтось би дав дозвіл на початок будівництва, якщо б була якась заборона. Я зараз і спілкувався з власниками будинків. Жодної заяви, поки я тут працюю, більше 2,5 роки, жодної заяви в районну адміністрацію від них не було, на жаль. Якщо була б хоча б одна заява, ми б відреагували. І тоді, можливо, якісь там претензії до нас вже. Зараз нехай відповідні служби вже вирішують, хто винен в тому, що сталося. Наше головне завдання – це забезпечити людей тимчасовим житлом і разом з обласною адміністрацією знайти гроші для відшкодування людям, щоб вони побудували нові собі будинки. З головою селищної ради вже ми погодили, що вони нададуть їм земельні ділянки в іншому місці, безпечному, де можна потім відбудуватись. На місці проведено експертизу з техногенної безпеки, яка і має встановити причини суву. Є і фактор людський, тут є. Всього потрохи. Природні то, що це схили, на схилах утворюються зсуви і ґрунти, котрі на них є, або якісь там ще інші, так сказати, насипні відвали або що, вони мають тенденцію до сповзання донизу. Має вирівнювати схил, має набувати природнього стану. Тут все, оце і все. Це природний фактор. А людський фактор то, що є виробництво кар'єрне.
Мотоцикліст потрапив до лікарні внаслідок ДТП у Рахові. Автопригода сталася на вулиці Миру 9 травня близько 23 години. Правоохоронці попередньо встановили, що водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем. 47-річний мотоцикліст одержав травми, його доставили до районної лікарні, повідомляє речниця головного управління Нацполіції в області Тетяна Щоголєва. Слідчі вже призначили експертизу, транспорт помістили на спецмайданчик. У Виноградові на дорозі з найбільшими вибоїнами і ямами містяни посадили квіти. Таким чином жителі хотіли привернути увагу до вулиці Парсикової. Ця ділянка – одна з тих, яка потребує негайного ремонту, розповіли ініціатори заходу Василь Кіш і Олена Мудра. Місцеві мешканці підтримали ідею, принесли квіти і поставили газон, аби водіям легше було оминати перешкоди. Відео оприлюднили в мережі Facebook, воно вже зібрало понад 40 тисяч переглядів. Благодійну акцію здачі крові влаштували в обласній станції переливання на вулиці Льва Толстого в Ужгороді. Захід розпочався сьогодні о 9 ранку і тривав до 14 години. Я вирішив підтримати нашу команду, ну і в общому зробити хорошу справу. У нас колега хворіє, тому хочемо допомогти. А чим хворіє? Неї онкозахворювання. Через те, що бачу, що потрібна допомога. Як і діткам маленьким, бо всюди йдуть різні пости в інтернеті про те, що тій чи іншій дитині потрібне переливання. Якщо їх не можна зробити комусь одному, можна допомогти багатьом воїни, а то також наші захисники потребують, якщо дістали поранення або ще щось, то чому би і ні. Якщо є можливість допомогти, то любими силами треба старатися це зробити. Закарпатці здавали також плазму. До донорів були вимоги – дозволений вік від 18 до 60 років та вага тіла – понад 50 кілограмів. Напередодні не можна зловживати спиртними напоями 48 годин. Бажано не їсти жирне, не їсти гостру їжу, молочні продукти. Треба виспатися, не можна приходити до нас після нічної зміни. Тимчасові протипокази, пологи, операції, хірургічні втручання. Навіть якщо був візит до стоматолога, то протягом 10 днів не бажано до нас іти. П'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки зберігатиметься на Закарпатті найближчі 5 днів. Про це сказав начальник обласного центру з гідрометеорології Василь Манівчук. Спекотна погода протримається в області 10 та 11 травня. В окремих районах можливі короткочасні дощі з грозами. У зв'язку зі спекою управління ДСНС в краї закликає громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. Не розводити багаття в лісі, не кидати недопалки та не випалювати суху рослинність. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відвідає завтра, 11 травня, Закарпаття. Цю інформацію нам підтвердила керівник відділу взаємодії з засобами масової інформації облдержадміністрації Діна Михалик. Приїде глава уряду до Ужгорода, потім вирушить у бік ЧОПа. Про це нам сказав речник голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас. В обласному центрі на вулицях Собранецькій, Митній та Минайській вже кілька днів наносять дорожню розмітку. Розмітка? А у нас ніколи не було її. Вона буває раз у году. А тепер бачите, роблять, тому що начальство є. Треба гроші десь діти списати. Виділені гроші, а розмітки нема, тепер будуть цей. Все одно би красили, чи сьогодні, чи через тиждень, все одно би красили. Виготовлені розмітки і приїзді Гройсмана нема жодного зв'язку. Погано. Можна відповісти? Будь ласка. У нього є своя робоча програма. У місті Ужгороді є своя робоча програма. Думаєте, що це так співпало з цими роботами?
І навіть це співпадіння, дивіться. І навіть я було думаю, би що да, 100%. Як правило, ми розпочинали з 1 червня. А чому? Тому що температурні режими дозволяли цю роботу робити. Якщо на сьогоднішній день у нас на вулиці є середньодобова 17-18 градусів, так, то в такий період, наприклад, минулого року і позаминулого року таких температур не було. Розмітки будуть зроблені на центральних вулицях, на двох мостах, що стосується лівої і правої частини міста. І повністю далі перейдуть на протязі наступної неділі, будуть повністю по місту робити всю розмітку, яка є. Розмітку на пішохідних переходах будуть наносити вночі. Поки що мають завершити роботи на центральних магістралях, сказав директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабидорич. Всеукраїнський фехтувальний турнір почався сьогодні в Ужгороді у спорткомплексі «Юніс». Його проводять уже в 19-те. Заснував змагання заслужений тренер України Василь Гарей. Участь беруть хлопці та дівчата до 16 років. Бачимо, що тільки в перший день вже коло 200 спортсменів. Тобто завтра, мабуть, майже в два рази у нас увеличилась кількість спортсменів. У нас представлені сьогодні, наприклад, румуни, які вже давно до нас не заїжджали. Традиційно є словаки, угорці, ну і всі області. Входить він до рейтингу турнірів, які дають нам очки, бали для попадання у збірну. Для виявлення кращих спортсменів, попадання на чемпіонат світу Європи. Він переріс в очковий турнір всеукраїнський, тобто рейтинговий турнір став для кадетів, дітей до 16 років. І зараз він розкручений, зараз лише в одному виді приймає, от сьогодні приймає участь 102 хлопчики і 90 дівчат. Завтра теж очікуємо теж таку. Ну, приблизно 400 дітей буде на цих змаганнях. Триватиме турнір два дні. Сьогодні, 10 травня, понад 200 спортсменів змагалися на шпагах, а завтра, 11-го, зустрінуться 200 рапіристів. Сталий енергетичний розвиток Ужгорода обговорять завтра, 11 травня, на публічному форумі. Відповідно до плану дій, який розробила група експертів протягом 2017-2018 років, місто зобов'язалося скоротити викиди парникових газів на 30% та адаптуватися до негативних впливів глобальних змін клімату. План передбачає осучаснення житлової сфери Ужгорода, бюджетних установ, транспорту, вуличного освітлення, сфери обслуговування та промисловості. Як реалізувати ці ідеї, обговорять на публічному форумі цієї п'ятниці об 11 годині в культурно-історичному центрі «Совине гніздо». Концерт «Весь світ в долоні матері» відбудеться в Ужгороді. Його організовують щорічно до Дня матері у другу неділю травня. На площі театральній виступлять естрадно-духовий оркестр Закарпатської обласної філармонії та інші творчі колективи міста. Початок о 16 годині. Провести ніч у музеї запрошують закарпатців 19 травня. Обласний скансен долучиться до міжнародної акції, приуроченої до Міжнародного дня музеїв. Програма заходів поділена на денну та нічну. Розпочнеться все о 12:30 зі Сковорода фесту в рамках форуму «Слобода культ». Він триватиме в Ужгороді та Мукачеві з 15 до 29 травня. А увечері відбудеться закарпатське весілля, дефіле в традиційному вбранні та нічна екскурсія, концерт у центрі Старого села. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного вечора.